Верховна Рада звільнила міністра екології Ігоря Шевченка. Проти цього були лише двоє, 235 – за. Скандал навколо Шевченка спалахнув після того, як нардеп Олег Ляшко заявив, що Шевченко летів із Ніцци в Київ приватним літаком бізнесмена Олександра Онищенка. Раніше Ігор Шевченко заявляв, що його хочуть відправити у відставку, бо він бореться із корупцією. І пообіцяв судитися з Ляшком за наклеп. А сьогодні розповів, що робитиме після відставки. Один з варіантів – піти в команду Саакашвілі і поїхати в Одесу, і з Одеси почати реформи. Там зробити дійсно реальні реформи, щоб показати всій країні, що треба зробити в цілому в Україні. Це один варіант. Другий варіант – це розвиток політичної команди, створення політичної команди саме з таких людей, як я, з таких людей, яких вичавили з уряду. І третій варіант – ще є пропозиції і є роздуми над тим, щоб піти на вибори мера в одному з міст в Україні. У блоку Петра Порошенка назвали кандидатуру на посаду міністра екології. Це Володимир Бучко, директор департаменту правової та міжнародної діяльності Мінекології. На мій особистий погляд, це людина фахова, людина професійна, людина, яка досить багато часу пропрацювала в цьому профільному міністерстві, людина, яка має досвід багатьох міжнародних конвенцій, людина, яка розглядалася на посаду заступника цього ж міністерства з питань євроінтеграції. Ми і далі, а це моя особиста позиція, що ми маємо мати не політичний, а технократичний уряд. Якщо ми ведемо мову про такий уряд і ми ведемо мову про те, що позиція міністра з питання екології не повинна бути політичною фігурою, то це одна із кандидатур, яку можна розглядати.